їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Доброго дня, шановні присутні. Шановна пані президент, шановні присутні, сьогодні ми зустрічаємо в столиці нашої держави президента Єврокомісії, шановну пані Урсулу фон дер Ляєн. Ви знаєте, я хочу, по-перше, подякувати за її особисту, якщо так можна сказати, присутність в житті нашої держави і за її особисту підтримку України. І питання не тільки, хоча воно, ми пам'ятаємо, дуже важливо для нас і скільки ми всього разом робили, питання не тільки в статусі кандидатства, а за допомогою лідерів Європи, і а вже ж за особистістю. За особистою допомогою Урсули фон дер Ляєн Україна отримала питання в цілому підтримки нашої держави на цьому шляху боротьби за нашу свободу, незалежність. Підтримки сьогодні, як на полі бою, так і фінансової підтримки, підтримки на рівні позитиву цієї потужної президент, цієї потужної президентки. І я хотів вам за це подякувати, ну це буде в кінці. А хочу сказати, що сьогодні у нас була предметна бесіда, ми обговорили декілька важливих питань. Важливо, що пані Урсула фон дер Ляєн приїхала до нас після доповіді про становище, щорічної доповіді у Європейському Союзі. І дуже важливо, що вчора була підтримана і в присутності першої леді України нас підтримали щодо допомоги у розмірі 100 мільйонів євро на реновацію 74 шкіл. Ця програма, вона велика, руйнації великі, але крок за кроком ми повинні повертати життя в Україну і повертаємо завдяки нашим воїнам, нашому народу. Я думаю, що всі ми зараз дуже позитивно налаштовані і мотивовані щоденними деокупаціями тих чи інших містечок, селах. І тож це велика для нас перемога. Ми обговорили також питання щодо енергетичних викликів. Ми бачимо зараз, як російський ворог завдає ударів по нашим ТЕЦ, тощо енергетичній інфраструктурі. Викликів буде багато всю зимку, і тут потрібно нам всім працювати. І працювати об'єднано, бо складні виклики і в країн Європейського Союзу. І ми розуміємо, що тут ми всі одне одному повинні допомагати. Україна вдячна Європейському Союзу, що ми мали можливість приєднатися до європейських електромереж. Це дійсно допомога. Допомога, причому ми всі в цьому зацікавлені, країни Європи можуть отримати від України дешеву електрику, і це допоможе суспільству, країнам Європейського Союзу. Україна ж може заробити гроші собі в бюджет, і це допоможе на виплати в такий складний період заробітних плат та пенсій. Сьогодні ми обговорили, як ми можемо розширити можливості України постачання електрики в країни Євросоюзу. Також я хочу подякувати за прийняте рішення виділення траншу у 5 мільярдів фінансової допомоги від Європейського Союзу. Ми дуже вдячні. І сьогодні ми проговорили можливість отримати наступний транш до кінця цього року. Це також допоможе нам щодо соціальних виплат і допомоги українцям. Обговорили можливості проговорення і підготовки макрофінансової допомоги від Європейського Союзу на наступний рік Україні. Також проговорили для нас пріоритетне питання. Ми зацікавлені до приєднання до внутрішнього ринку Європейського Союзу, поки ми знаходимося на шляху до членства, повноправного членства Європейського Союзу. Це впевнений буде, це буде одна із важливіших наших перемог нашої держави. Але ж перемога на полі битви найголовніше, а це також дуже важлива перемога. Все це обов'язково буде, ми на це заслуговуємо. І тому ми хочемо вже, поки ми ще на цьому шляху до членства в Європі, ми б хотіли приєднатися до внутрішнього ринку ЄС. Це для нас важливо. Також ми обговорили щодо продовження тиску
на Російську Федерацію через майбутній санкційний восьмий пакет. Проговорили деталі майбутнього пакету, в чому ми зацікавлені. І в цілому у нас гарна була зустріч. Я хочу подякувати просто по-людськи ще раз шановній пані Урсулі фон дер Ляйн. В часи війни на цій площі ми збираємось не випадково, тому що тут знаходяться ім'я тих лідерів Європи і з всього світу, які підтримували нас, підтримували нашу державу, наш народ, наших людей, нашу економіку. Продовж цієї війни були на нашому боці проти агресії Російської Федерації. І тому я б хотів би, щоб сьогодні на цій алеї сміливих з'явилось ім'я шановного президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Ми можемо. Many thanks, Mr. President, dear. Дуже дякую, пане президенте. Many thanks for that. Я вже втретє приїхала до Києва від початку цієї жахливої війни. Я маю сказати, що я дійсно вражена з того, наскільки багато змін на краще відбувається. Я бачу людей на вулицях міста, я бачу, як поступово відновлюється бізнес, як краще це місто. Я хотіла би привітати вас також вашими військовими успіхами. Я знаю, що має бути посилення цих успіхів, консолідування їх, але не можу не відзначити хоробрість Збройних сил України. І цей успіх, він підвищив таку мотивацію не тільки населення України, але й ваших друзів. Я також хотіла подякувати від самого серця за той орден, який я сьогодні отримала. Для мене це велика честь. Я хотіла б подякувати вам за цей орден. Я приймаю його від імені мільйонів європейців, які підтримують українське населення. Я думаю, що це такий чудовий символ зв'язку між Україною та Європейським Союзом. І вчора ми мали честь приймати першу леді України в Страсбургу, в Європейському парламенті. Це дійсно було дуже вражаюче, дуже так тепло побачити, почути ці овації. Всі стоячи аплодували їй, і дійсно величезна така атмосфера панувала в кімнаті. Ми обговорювали чимало питань. І перше, я хотіла б сказати, що процес набуття членства, він рухається. Я відмічаю рішучість, величезний прогрес на цьому шляху. Ми будемо підтримувати вас, як це буде можливо. Я не хочу вже говорити про прискорення цього процесу, бо ви цим займаєтесь просто неймовірно. Крім того, ми домовилися про те, що ми будемо дуже плідно працювати над тим, щоб Україна мала більше бізнесів, більше прибутку. А це означає отримання безперешкодного доступу до єдиного ринку, внутрішнього ринку Європейського Союзу. Ми вже чимало зробили, ви вже згадували про підключення до єдиної мережі електроенергії. Також був план по тому, що в 2024 році українські електромережі були б підключені до Європейського Союзу. Але потім ми вирішили це зробити і зробили це за два тижні. І вже зараз Україна постачає електроенергію Європейський Союз, і ми хочемо покращити і підвищити цей процес, бо це ж також дозволить отримати Україні і відповідні прибутки. Може бути і інші аспекти щодо вступу до власне єдиного ринку, вже є і власне певні питання, які ми
який нам вдалося зняти, зокрема щодо митних аспектів, є ще залишаються певні інші моменти, але ми працюємо. Є, власне, чимало питань, по яким ми могли б попрацювати для того, щоб забезпечити поглиблення інтеграції української економіки. Друге питання – це підготовка до зими, такий собі короткостроковий спектр питань. І маємо 150 мільйонів євро для того, щоб забезпечити внутрішньо переміщених осіб в Україні необхідним притулком. І буде ще 150 мільйонів на підтримку шкіл для того, щоб полагодити ті руйнування, завдані війною. Причому полагодити це в короткостроковій перспективі. Я знаю, що 70 шкіл потребують негайних ремонтних робіт і 70 тисяч дітей, які могли б відвідувати ці школи, то це величезна мотивація для нас із тим, щоб ми впорядкували ці питання якомога швидше, бо саме діти, саме їх освіта мають надзвичайне значення для майбутнього. Ми також обговорювали питання бюджетної підтримки, мова йде про так звану макрофінансову допомогу. Я дуже рада, що сьогодні Європейський парламент позитивно проголосував про 5 мільярдів євро допомоги у вигляді займів. І ми будемо продовжувати роботу. Ці 5 мільярдів надійдуть всередині жовтня, і ми опрацювали наші подальші кроки. Тепер робота по санкціям, вона теж триває, і важливо обмінюватися деталями цієї роботи з нашими друзями в Києві, щоб не було можливостей обходити ці санкції, не було ніяких прогал. Відтоді розмова точиться і між нашими експертами щодо того, що ж ми можемо зробити разом. І ще одне питання надзвичайної важливості полягає у середньостроковій та довгостроковій відбудові та відновленні України. Тут ми обговорювали, як же ми будемо діяти по структурі, по платформі для подальшої реконструкції. І будемо працювати аж до 25 жовтня, адже там 25 жовтня в Берліні зберуться експерти з усього світу, які будуть говорити про відбудову та відновлення України в надзвичайно ефективний та швидкий спосіб. І також ми поговорили про найрізноманітніші питання, але на закінчення своєї промови я хотіла б сказати, що ми ніколи не можемо якось співставити чи збалансувати ті жертви, які відчувають український народ через цю війну. Ми ніколи не зможемо компенсувати те, що ви робите, і вашу боротьбу за демократію, за людство, за повагу до міжнародного права. Але що ми можемо вам сказати, що ваші європейські друзі знаходяться з вами і будуть знаходитися з вами стільки, скільки цього буде потрібно. Дякую, що приймаєте мене. Дякую. Шановні колеги, ваші запитання президентом, будь ласка. Вчора у своїй промові щодо в Європарламенті ви сказали, що ви надасте 500 мільйонів євро для школ, для шкіл, але також я помітив, що ви також сказали, що Європейський Союз визнає кваліфікацію закордонних працівників, що означає українських працівників. І як громадянин України я переживаю, що багато українців будуть мати мотивацію залишитись саме в Європейському Союзі і не повертатися назад. І я хочу допомогти цим українам, цим українцям прийняти рішення повернутися додому, коли закінчиться війна. І те саме, по суті, запитання до президента Зеленського. Можливо, ви вже думали над тим, яким чином повернути з Європи наших людей, які зараз вже обживаються, діти йдуть в школу, знаходять роботу? Дякую. Перш за все, як ви вже знаєте, спочатку
ми погодилися на так званому тимчасовому захисті в Європейському Союзі, який надає усім біженцям з України, які приїжджають на роботу до Європейського Союзу, доступ до школи, до страхових послуг, тому що в цій жахливій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, бути не дома через російські бомби, ми намагаємося допомогти цим людям як більше, ніж ми зможемо. І з початку війни є і добрі новини. Багато-багато українців вже повернулися до України, і приблизно 5 мільйонів вже повернулися в Україну. І це показує найбільш важливу частину. Ми хочемо допомогти нашим українським друзям, коли це потрібно, але ми також і знаємо, що вони хочуть повернутися додому і відбудовувати Україну і зробити з неї процвітаючу країну. І тому досвід Європейського Союзу для кожного українця – це є переможна ситуація для кожного з нас протягом цього процесу. І я думаю, що гарним доказом того, що всього цього процесу є те, що українці повертаються додому якнайшвидше, аби допомогти своїй країні. І ми допомагаємо бізнесу тут, як тільки ми можемо. По-перше, дійсно, я тут погоджуюсь з пані президентом. Ми сьогодні обговорювали питання. Мені здається, що шукати внутрішню мотивацію для українців не треба. Вони люблять державу, хочуть приїхати додому. Питання – гарантувати їй безпеку, безпеку людям і можливість надати. Питання складне, ось так за одну хвилину його не вирішити. Ну, я би звернув би увагу, перш за все, на інфраструктуру безпеки в нашій державі. Перш за все, це те, що ми можемо швидко зробити, реконструкцію освітньої інфраструктури, куди повертатись, куди дітям йти, до школи тощо. В районах, де немає можливості і поки що не побудовані школи, не реконструйовані, повинен бути всюди онлайн-формат навчання. А окрім шкіл, університетів, садочків, тощо ми розуміємо, якщо є можливість і вийде швидко реновація, про це ми говорили, також нам потрібні гроші. Гроші з таким запитом я вже звернувся і до особисто, і до Конгресу, до президента Байдена, а також до Єврокомісії, до пані Урсули фон дер Ляєн. Є гроші, які нам потрібні цього року, є другий транш, який нам потрібен наступного року. Окрім цього, а вже ж безпека – це протиповітряна оборона. Я думаю, що для вас це не є якимось сюрпризом. Ми всі розуміємо ППО і ПРО, протиракетна оборона. Для нас це сьогодні, я не знаю, як це вирішити дуже швидко, але те, що це пріоритет, 100%. Ми почали ці розмови, і є результати позитивні щодо постачання насамсів та ІРІС. ІРІС-Т, це що стосується німецьких партнерів. Ми очікуємо декілька систем, поки що ми не отримали жодної. Так само, як у Сполучених Штатів, ми очікуємо, вдячні за підтримку цього процесу, очікуємо насамсі також, що ми з вами цього не отримали. Але, тим не менш, це частково закриває питання дефіциту ППО. А окрім цього, ми налаштовані працювати ще з цього приводу із Францією, із Італією, з Німеччиною. Я серйозно налаштований, також не отримав поки що позитивну реакцію від Ізраїлю. В принципі, як би там не було держав, які спроможні нам з вами гарантувати закриття неба з точки зору ППО, принаймні, щонайменше, їх не так багато. От навколо цих 5 держав і треба вирішувати це питання. Я думаю, поки що це ті термінові задачі для нашої держави, які будуть надавати можливість українцям вірити в безпеку і давати, не окрім віри, ми повинні давати підтвердження, ми не повинні ризикувати і точно не повинні змушувати повертатися. Але дуже все віримо і цього хочемо.
Президенте фон дер Ляєн, ви вже згадали про військові успіхи України. Що ви очікуєте від європейських членів? Адже Україна просить про військову допомогу. І президент Зеленський, ви вже згадали атаки на інфраструктуру в вашому місті Кривий Ріг, і ви також згадали, що Німеччина робить не все, що могла би. Що ви вже взагалі очікуєте з цього питання? До всіх членів Європейського Союзу ми розділяємо спільний підхід, який важливий і життєвий в тому, щоб підтримувати Україну у військовому озброєнні. І вони, зокрема, довели, що вони можуть це робити. Це загальна така рекомендація до усіх членів Європейського Союзу. І ми не затримуємо ніяке військове озброєння, ми навпаки намагаємо полегшити цей процес. Але перш за все це відповідальність членів Європейського Союзу за розповсюдження зброї. Що стосується обстрілів Карачунов район в Кривому Розі, де були постріли, ракетні постріли Російської Федерації, нанесення ударів і по дамбі, то що ми розуміємо, що там немає військових частин, куди попали ракети. Але тим не менш, це вже для нас з вами не сюрприз, що Росія б'є по цивільній інфраструктурі. Що стосується, я не зовсім зрозумів, як ви це пов'язали з питанням, як ще нам Німеччина може допомогти. Але тим не менш, я тільки що вам сказав, що є кілька держав, які спроможні передати нам ППО. Я вдячний за рішення Німеччини, щоб передати нам Іріс, всі установки, кілька установок, але тим не менш, поки що нам передали. Якщо можна пришвидшити цей процес, а наскільки пришвидшити? Ну, самі рахуйте, щоденно ми маємо статистику, скільки цивільних людей в Україні загинуло. Але підкреслю, загинуло через Росію, не через Німеччину. Німеччина, як і одна з тих держав, які виробництвом ППО займаються і мають на своєму озброєнні, могла б нам, напевно, швидше передати. Але Німеччина не винна в тому, що Росія ракетами б'є в Україні. Важливий момент. Хочеться, щоб всі держави, які спроможні дати важку техніку Україні, і Німеччина, і Сполучені Штати Америки, і інші європейські держави, вони прекрасно про це знають, відкрили це вікно, відкрили нам цей простір і можливість отримати важку техніку. Ми вдячні за всю допомогу, яку нам дають, всю допомогу посилення наших Збройних сил, але я хочу підкреслити, що те, що сьогодні відбувається, наприклад, на Харківщині, де є якийсь позитив, це завдяки тому, що завдяки Збройним силам і завдяки тому, що ми отримали конкретику там, де ми її конкретно запитували. Да? Але ж не всю. Але тим не менш, ми отримали. Дуже важливо, щоб держави підтримували нас, якщо є така можливість, тим, що ми хочемо. Конкретно, не треба сказати, що приїхало 15 чи 20 вагонів, кораблів тощо. Треба говорити, що кожна дія на полі битви – це конкретні операції, які повинні бути підкріплені конкретною зброєю. Тоді буде конкретний результат. А про сміливість і розум наших Збройних сил нема що говорити. Ми бачимо результат. Тому ми очікуємо не тільки від Німеччини конкретної допомоги. І вдячні за все те, що вже зробили.